От, друзі, несу тюльпану їсти, бо ну, кормушки вже пусті. А ну давай. Так, так, так. Ну, тюльпан, тікай. Давай, іди. Все. Я то раз знімав ролик перед цим і казав, що тюльпану 8 місяців і там 11 днів. Я ошибся, місяць перепутав, добавив місяць. Якщо бути точним, сьогодні йому воскресіння. 7 місяців і 14 днів. Нема ще 8 місяців. Да, тюльпан? А я думаю, що тюльпан обідився, воно тюльпан на борку. Диви, як реагує. Друзі, є багато хто пише, остав тюльпана, типу, хай ще поживе до года. Согласен. Ну, у мене в тому сараї, в одній клітці, там оставив я на 12 місяців. Я можу їх убрати, тих двох, а тюльпана оставити, щоб його провірити на 12 місяців, скільки буде в год вес який, чи буде 300 кілограм, чи ні. І я якраз там клітку освободю в тому сараї, щоб перевезти туди цю свинку. А тюльпана переведу в маленький сарай. Ради, опять вешкаєшся, да? Вешкаєшся, тюльпан. Вештаєшся, да? А тюльпана можу оставити на 12 місяців, може навіть більше, туди на осінь його уберемо. Йому скільки виходить, тільки 8 місяць. Ще 5 місяців жить да жить, да, тюльпан? Так, іди, бо зараз як хизанеш, я тебе й не догоню. Ну, напишете, як краще зробити, чи тюльпана оставити, а тих убрати вредних. Так, що в нас по цьому сараю? Бо багато хто пише, ось дивіться, Машка лежить. Клітка 2,10. Вона не вміщається у 2,10, трошки згинається. Ну, якщо вона розслабиться, в 2,10 вона не влізе. Така ж сама і барашка, така сама длиною. Оце така сама. О, дефок, чого в тюльпа, от мені пишуть, та на хімії, звісно, в тебе свині ростуть. Ні. От побачили тюльпана, що йому там 7 місяців, він ну, 200 кілограм, може більше. Це все хімія. А чого ж тоді на цій хімії другі так не ростуть? Чого не росте ось обізяна, ось і вже 2 роки чи 3 рік? Чого вона не виросла так? Чого не виросла так київлянка? Чого нюрка здорова кантурша, і то менше на 1/3? От оцієї свиноматки, ось. Чого? Оцих менше вони, чого це самі дві здорових свиноматки, іменно ефки. Тільки ефки, я вам скажу, ефки бувають різні. Я так, щоб нікого не обідати, бо я бачив ефку двогодішню, трьогодішню, ну люди ж теж купляли. Вона не більша, от 3 роки ефки купили, вона не більше, ніж обізянка. У мене ось два опороса. Вони, ну, огромні. Не знаю, скільки в них вес. Ну, більше явно 300 кілограм. Зараз покажу. І також дивіться, як поросята. Це поросятам через 3 дні буде місяць. Оцим. І я їм кожен день насипаю предстарт кожен день. Вони їдять з 20-го дня. І тоді хорошо, відповідно, будуть рости. А ну, тікай. Підсипати їм, щоб на вечір все чистенько в них було. Отак. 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 Оце так, друзі, підсипаю підкормку із 20-го дня. І тоді поросята з 20-го дня родилися. З 20-го дня, може трошки раніше, може трошки позже, починають їсти предстарт. І, відповідно, тоді в них такий хороший рост. Зараз я підсиплю їм кукурузку, бо будуть хрюкати. Дай туди. Пірат уже за 100 кілограм давно. Де тут пірат? Я вже й не знаю, де той пірат. Тут десь бігає з чорними п'ятнами, а де він? Ну, здоровенькі вже повиростали. Зараз я вам покажу Машку. Маша, на, кушай, на. На, кушай. Вставай. Вставай, Маша. На. Вставай, Маша. Вставай.
Вставай, Машулька. Вставай, вставай. Красотулька моя, вставай. Давай. Кэтя, кэтя, кэтя. Ой. Иди кушай. Ландрасы. Иди, Маша. Я за ней зайду. Ось свиноматка. Ну за що тут, за що ми балакаємо? Ось то об'ясніть мені, ті, хто пише, що в мене на хімії ростуть свині, що 7 місяців за 200 кілограм. Чого другі так не ростуть? Тільки от оцих мам так ростуть. Я вам казав, що от хороші ефки, чим би вона не була покрита там, хоч макстером, хоч там дюрком, хоч чим, от ефки краще ростуть, чимось, допустимо, поміж Петрена дюрка, чим там, допустимо, Ландрас Кантур. Оці краще ростуть. Я вам це показав. Ну, да, Машка? Ну все, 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 все. Не, голова кілограм 50. Я не знаю, хтось колись закаже голову, треба якийсь ящик спеціальний збивати, щоб... Вон так само ж, свиноматка, от київлянка. Їй вже 2 роки чи більше, ну чого вона не така? У неї немає цієї гормона цього росту, як у ефок. Тільки в ефок настоящих. Ефки, ефкам різниця. От Лінда, вона не буде такою здоровою. Вона буде, як її мама Нюрка. Ось, допустим, Нюрка. Нюрка сюди ще влазить в станок. Вона здорова, Нюрка, вона влазить в станок. А якщо я зараз, вони порослі, зараз місяць пройде, вони вже перед опоросом, вони в станок не влізуть. І я їх перевів в станок. Ой, в той станок на вигул, щоб станки їм на опорос порозширять, порозварювати, порозрізати і розширити, бо вони вже не влазять у них. Ну, а всі другі влазять. Так, що у нас по поросятам? Давай з обізяни почнемо. Обізянки, 11 штук, так як було, так і є, їм скоро місяць. На слідуючій неділі вже поїдуть до нових хазяїв. Муравінки, привіт. Так, далі йдемо. Нюрка. З Нюрки ми перекинули маленького київлянки. Ну так, вроді би, без происшествий. Живі, здорові, все хорошо. Лінда. Лінда одного вчора придавила, да? Ілі придавила, ілі десь сам задавив. Ну, коротше, неізвісно. Мінус один. Ну, а так нормально. Оці дві свиноматки, що одефок, і я їх перевів на нормірований корм 3 кг в сутки. Оці дві штучки теж в мене покриті. Оці дві покриті, і там, де тюльпан, тюльпанча, теж покриті. Ось, я маю в виду, що я ставив на 12 місяців двох штук Ландрас Кантур, на 12 місяців я оставляю, і двох штук я оставив із ефкиного виводка, із Машки чи Барашкин, по-моєму. Оставив ось вони, теж на 12 місяців. У них вес хороший. Вони, виходить, від тюльпана на 9 днів менше. Ну, теж такі дебелі. І тоді, якщо тюльпана, ви кажете, остав, давайте тюльпана переведемо в окремий маленький сарайчик, а цих я уберу, а по тюльпану тоді узнаємо, який вес буде у 12 місяців. От бачите, бешена яка. От, якщо б не станок, я навіть не знаю, як би я поросят обслужував, як би її там вколов, як би поросят забирали кастрирувати, зуби кусати. Ну, невозможно, нереально. О, бачите, якщо я туди вперед підійду, вона зараз хвататиме. Київлянка нікого не придавила і витягує одного Нюркиного і одного Ліндиного. Це у нас наші
Ландрас Кантур. Ландрас Кантур, сразу скажу, что от ландраса рост. Рост до 5 місяців тупий. Оце вроде би тільки недавно-недавно вони пішли. Тому що на старті, ну, місяця 4 тупі, дуже тупі. От іменно ландрас. Це от ландраса. Тут у мене три дівчинки ландрас кантур і один, ну, і один на м'ясо, а три свинки, когось із них оставив на свиноматку. Коротше, по ландрасам на откорм тупе. Я зробив вивод який. По тупості роста. Ландрас, друга тупість роста Петрен. Це такі, які медленно ростуть. Це моє наблюдення. Ви можете знати краще. Ну, це ці київлянкини нормально йдуть. Ландрас – хороша материнська лінія. От їх на свиноматок – отлично. На откорм, що касається ландраса, дуже погано росте. От дивіться поросятка, як їдять хорошо предстарт. Оце їм насипаю утром і вечором, щоб не розсипав багато, і все время, щоб свіженьке. І їдять. Їдять, водичку п'ють. Ну що, воду п'ють і їдять. Не знаю, взагалі по цим поросятам проблем ніяких не було. От, допустимо, Машка. Машка, вона помість F1. Ландрас, Йоркшир. Йоркшир – це англійська крупна біла. Вона як свиноматка годиться, так. Да. А якщо брати, допустимо, крить Машку зараз ландрасом і оставляти на откорм, ну не знаю, думаю, буде хуже рости. Макстером, дюрком – самий раз. Ну, це мої наблюдення, ви можете знати краще. Це всі, що от київлянки і… А це от обіз'янки, я вже й не пам'ятаю. А, оце от обіз'янки, а то от київлянки. Ну, от обіз'янки, вони особо не стартували в мене, тому що їх було всього 4 штуки. Я їм сипав те, що сиплю сим. Сипав там фініш, гровер, ото їм таке з малкою сипав, тому вони не дуже стартували. Ну, так ідуть, ну, этот. Я, якщо в мене мало штук, допустимо, 3, 4, 5, я їм не мішаю віддільно корм, я сиплю те, що сим. А як партія здорова поросят, я оставляю собі, тоді я стараюсь вже ну, витягувати самого малочку, предстарт, старт і потихоньку. Так що так, оцей станок хочу розширити, отут розрізаю і розширю хоча б сантиметрів на 30, бо F-ки сюди не влізуть. О, вон, дві, пожалуйста. Раз і два. Петрен папа. Бачите? Ну, от Петрен папа, сразу видно. І рост відповідно. От Петрена хуже, ніж от Дюрка, і от Макстера, і от других. Я вважаю, на откорм от Петрена і от Ландраса, ну як, собі не оставляти, на откорм. Тільки от Ландраса на материнську лінію. Подивимося, я ще не знаю, ну я вже бачу, що в мене одефок були крупніші в їхнім возрасті. Ну, глянемо, що буде. Може вони потім нагонять. Ну, взагалі ландрас, ким я балакав, от ландраса тугенько вони йдуть. Ну, мені, щоб це узнати, треба було провірити. Ось я провірив, подивлюся, ще двойку оставляю на 12 місяців, глянемо, що вони покажуть 12 місяців ці. І що покажуть 12 місяців одефок. Ну, коротше, так, друзі. Самі спокійні свиноматки. Лінда, її мамка, Нюрка. І також, ну, ефки більш-менш. Зараз вже переросли. Ага. Ать так, іди сюди. Що ми? Купіровка хвостів усіх пройшла, зуби і кастрація. Так, ось.
Ось один кабанчик, кантур. Я його не кастрував. Оце один. І ще один є. Це попросили оставити на плем'я хрячків-кантурів. Я оставив два штуки, а то, по-моєму, другий лежить. Оце. Ага. Ось другий. Теж кантур на плем'я. Бачите, поросят береш спокійно, все хорошо. До обезьяни ж так не підійдеш, щоб взяти. Ну що, вже не влазять, бачите, пить молоко у мамки вже не влазять. Крики такі у них. Ну ще трошки, в недільку побудь і їх заберуть. Ну а обезьянку будемо опять покривати. Уже в них є предстарт, вони можуть наїдатися, їсти скільки хочуть. То і все. У них є. Ну, ще якось там щось вибирають. Обезьянка похудала, звісно, з ними. Ну, нічого, витягує обезьяна. Так що, друзі, отакі от моменти по сараю. Все нормально, все хорошо. На день штори закриваємо, бо сонячна сторона, щоб сюди сонячні лучі не світили на поросят. А з цієї сторони оббили москітною сіткою і підкривали все время відкрито. Ну і витяжки тянуть. І ще ж робить 4 лампи 250. То воно, звісно, трошки гріє. Ну нічого, тут недовго поставалося. Вони, я замітив, туди ближе к вечору під лампи всі, а так днем гуляють. Ну що, сплять, хто спить. Хто гуляє, хто що робить. Он заліз прямо під нюрку, витягнув як його. Сплять, віддихають, гуляють, веселяться. Піднять вам поїлку. Станок є станок, друзі, для свиноматок, звісно, станок удобно. Підходиш, обслужуєш, поросят береш, дивишся, наблюдаєш. Станок в цьому плані, звісно, удобний. І різні ж свиноматки. Якщо, допустим, ці дві спокійні, а допустим, як обезьянка і київлянка, то вже вони. Та й барашки. Та й барашки. А, барашка, це я й боюсь заходить сюди. Барашки я це не можу зараз зайти, якщо вона не зайнята. Та ось я вам навіть покажу зараз. Вона прямо так. О, то бачите, дивіться, оце, до коня такого зайди. Вона ж мене з'їсть зразу. Вона реально, от я заходжу і буває з нею один на один. Вона їсть, а я там зайду, щось мені треба, і вона відлічиться. Вона прямо на мене так. Ву. Да, или за сапку хвата, то есть дуже така опасна. Без станка, от якщо б вона поросилася, як тут поросят взяти, забрати, проколоти. Це просто нереально. Для цього і существують станки. Мами викармлюють тут 35 днів. І потім йдуть на вольний вигул. Давайте, щоб не кричали. На так. У обезьянки всі плюс-мінус одинакові, рівненькі. Ну, хорошо, пішли, хорошо. Такі, якщо їм дати старт, от, допустим, після отйома, нормальний корм, збалансований, стартовий для поросят, відповідно, буде і результат. Результат буде хороший. Отак. Так що.
Ну, Машка, ну здорово, ну і голова кілограм 50, да, реально. Оце ж мама тюльпана. Да, Машка? Мама тюльпана. Ну скільки в тебе голова? Машка, ну давай. А ну. Ого, так, ну кілограм до 50 голова, ну що тут? Ну, Машка спокійна. Так, да, хороша. Барашка буйненька. Да, Машка? Кричить дуже, як голодна. Це кричить, якщо це давати вже вечором, а ще не дали. Оце вона кричить. Барашка зараз не замічає. Ми оті дві свинки, що оставили на свиноматок, теж на нормі кричать. Ну, а так, друзі, так що все вам показали. Все вам розказали, поросят показав, всі живі, здорові, мінус один у Лінди. Ну а так нормально, в принципі, бувало хуже, більш-менш все нормально. Ось ці, а так, а так. Бігають. Ну длинні такі, да? Такі масивні і длинні. На откорм буде самий раз. На откорм те, що треба. А, ага, може лягти. Так, а чого ти тут зависло, мале? Чого ти тут висиш? Біжи туди. Біжи туди. От все одно. Вона як і да, як ворошиловча, їй все одно. Береш поросят, вона навіть і не дьорниться. О, береш ось свинка, яка буде хороша на свиноматку. Свиноматки будуть туди ближе до осені. Будуть свиноматки. Потім, як будуть на каналі продавати вже ремонтних здорових, тоді купите, кому там треба. Бо я показав, що покрив собі оташу з тюльпаном, що не купили, і покрив оцих. І Лінда як родила. Посипали дзвінки, що я не купив, а продайте мені отих покритих, а продайте мені оте, а продайте мені оте. Надо ж було брати. От взяли б ви Лінду, допустимо, як вона була в продажі. Опоросилася б, щоб вона вам не відбила під затрати. 14 тисяч, вона там мінімум 10 поросят. Зараз поросята 3-3,5 тисячі. Ви відбиваєте на поросятах свиноматку, плюс ще заробляєте, і свиноматка вам. Тут логіка проста. Да. Якщо б я починав свиноводство і не знав би, де брати свиноматок, я б з удовольствием би взяв, покрив її. І через 4 місяці поросята і вже, ну, вже результат. Я ж вам не продаю. Що не гоже чи погане. Я те, що остається, що не взяли, оставляю собі. І покриваю, і починають мені дзвонити, продай мені тих свиноматок. Оцих просили продати свиноматок. Продай оцих покритих. Продай оту, що з тюльпаном. І подивимося, потім понаблюдаємо, які будуть поросята і опороси в оцих свинок. Я ж взагалі планую, щоб тут у мене цей сарай був чисто для свиноматок. От чисто, щоб тут були одні свиноматки. І також спрашували, можна держати двох свиноматок в місті? Можна. Ну, от такі ситуації, ось одна лежить, допустимо, а друга і на живіт стає, п'є воду. Уже погано. Ілі там б'є її по животі, як поросні. І за цього нежелательно. Ну, а взагалі можна держуть. Я здорових раніше держав у місті. А потім побачив, вони б'ються дуже за їду, за все. Я зрозумів, що як дуже здорові, їх треба тільки віддільно. І я здорових держу віддільно. Первістки ще, от, допустимо, як ті дві, вони можуть бути поки в місті перший раз. А вже потім, як пройде опорос, я вже їх в місті садовити не буду. Так що, друзі, такі діла. Це буде сарай в будущем тільки для свиноматок. П'ять на опоросі, ті гуляють. Помінялися, ну а так. Фу, аж голова розболілася. Ладно тоді. Давайте пока і щасливо.